попився. Я чухнув від пеленами Бога і в Бога повівся. Пастушки з янятком, перед тим дитятком, на колінця упадали, Богуся кланяли. Кланяйтеся царю, небесний владарю, даруй літа щасливого цьому господарю, цьому господарю і цій господині. Даруй літа щасливого всій вашій родині. Вінчуй, пане Гарде, сісятися святкувати, новому сороку кланяти, а вам, пане Гарде, доброго здоров'я.